Використання Україною американських винищувачів буде супроводжуватися деякими обмеженнями. Воно має бути зосереджене на захисті території в межах суверенних кордонів України, заявив речник Пентагону генерал-майор Патрік Райдер. Ми тут говоримо про надання Україні унікального повітряного потенціалу, знову ж таки, який має на меті зосередитися на захисті своєї суверенної території всередині суверенних кордонів України. Райдер також пояснив, що Сполучені Штати, цитую, не воюють із Росією і не прагнуть війни, тому допомога США зосереджена на захисті української території. Я нагадаю, що в кінці січня спікер повітряних сил Збройних сил України, тоді ще Юрій Ігнат, заявив, що українські пілоти за кордоном вже літають на винищувачах F-16 з інструкторами. А в кінці лютого президент України Володимир Зеленський показав відео тренувань українських пілотів на винищувачах F-16 у Данії. Приблизно в цей самий час видання Foreign Policy з посиланням на європейських чиновників повідомляло, що перші винищувачі F-16 з'являться в Україні орієнтовно в червні 24-го. А уже 11 березня газета New York Times написала, що цього літа Україна може отримати лише 6 винищувачів F-15 із 45 обіцяних союзниками. Що ж, а тим часом маємо цікаву інформацію від іншого американського видання The Washington Post. Там йдеться про те, що Україна почала виробляти ракети з дальністю понад 640 кілометрів. У 2023 році виробництво зросло втричі, а цього року очікується збільшення в 6 разів. Зокрема, The Washington Post посилається на прем'єр-міністра України Дениса Шмигаля. Зазначається, що Укроборонпром самостійно виробляє снаряди радянського калібру 122 мм і 152 мм, також мінометні снаряди і військову техніку. Також фактично, як зазначає український прем'єр, наша держава вже покриває потребу в дронах на 90%. Крім цього, за словами офіційних осіб, розробляється і система протиповітряної оборони, аналогічна американській і норвезькій NASAMS. Але, на жаль, місцевого виробництва недостатньо, аби компенсувати втрату міжнародної підтримки, особливо зброї зі Сполучених Штатів. Підсумували журналісти американського видання The Washington Post. Але дійсно маємо чудові новини і бачимо, що Україна нарощує зброю власного виробництва, а схоже, це зараз єдиний фактично механізм, який уможливить ще більше перенесення війни на територію Росії.